Що змусило чилійців вийти на протести і чим китайцям не вгодив Тарантіно? Про це та не тільки в нашому огляді. Вбивча вода. Щонайменше 15 осіб загинуло і ще 13 зникли безвісти внаслідок обвалу дамби на золотобудівній купальні у Красноярському краї в Росії. За даними МНС, у селищі, розташованому неподалік, затопило два невеликих гуртожитки з працівниками. Вважають, що дамба могла обвалитися через помилки при зведенні. На місце трагедії відрядили 300 рятувальників. Безпощадний Нестор. На американський штат Флорида налетів потужний тропічний шторм. Буревієм знесло дах у місцевій школі. Без електрики тисячі жителів. Чи постраждав хтось від стихії, наразі невідомо. Окрім злив із сильним вітром, в одному з містечок зафіксували потужний торнадо. За прогнозами синоптиків, до завтра шторм стихне. Транспортні протести. У Чилі масові безлади через підвищення цін на проїзд метро. Активісти заблокували станції метрополітену і дороги, підпалювали споруди. Поліція у відповідь застосовувала сльозогінний газ. Люди протестують через збільшення вартості проїзду на 30 песо. Невдоволені – переважно старшокласники та студенти. Президент Чилі запровадив у столиці надзвичайний стан. Пробудження Етни. В Італії знову дав про себе знати могутній вулкан. Нове виверження на Сицилії зафіксували напередодні. За прогнозами сейсмологів, місцевим жителям наразі нічого не загрожує. Утім, використання повітряного простору про всяк випадок вирішили обмежити. Через клуби диму та попелу аеропорт в Катані приймає тільки 4 рейси на годину. Кінорозбірки. В Китаї за тиждень до прем'єри скасували показ фільму Квентіна Тарантіно одного разу в Голлівуді. Причиною стала скарга дочки Брюса Лі Шеннон, яку обурило те, як Тарантіно зобразив у фільмі її батька. У стрічці є сцена, в якій персонаж Бреда Піта провокує молодого Ліна Бійку і з легкістю його перемагає. На думку Шеннон, Брюса Лі показано пихатим та нахабним, що не відповідає дійсності. Зіркове падіння. Леді Гага осоромилася на концерті в Лас-Вегасі. Під час її виступу на сцену піднявся один з фанатів співачки. Однак Гага не розгубилася, заскочила на нього та почала рухатися у такт мелодії. Та раптом пара не втрималася і разом впала зі сцени. Для співачки кур'йоз минувся без травм, тож вона продовжила виступ. Про стан горе-фаната не повідомляють.